Радник міського голови міста Маріуполь Петро Андрющенко напередодні сказав про те, що росіяни планують розпочати наступ на півдні, і це пов'язано із тим, що Україна, зокрема, буде отримувати озброєння від Сполучених Штатів і країн Європи. Що, на вашу думку, може означати цей наступ? Який вигляд це може мати? Ну, по-перше, я все-таки візьму на себе сміливість стверджувати про те, що Росія веде ці наступи на всіх ділянках фронту, і розпочалося це не сьогодні, навіть не вчора. Інша справа, коли ми говоримо про обсяги таких наступів, і інша справа, коли ми говоримо про ті цілі, які ворог хоче досягнути під час цих напрямків. Якщо Харківська наступальна операція, яка мала стати блицкригом для російської армії, такою не стала, зазнала повного провалу. Цю пожежу вдалося загасити, але не вдалося, мабуть, ще повністю загасити все полум'я, яке там палає, і роботи в сил оборони достатньо багато. Хоча при цьому, звичайно, головний театр воєнних дій він залишається стабільним у плані цілей ворога. Це Донецька операційна зона. І сьогодні ми бачимо інтенсивність боїв у Донецькій операційній зоні. Три напрямки основних: це Покровський напрямок, це Курахівський, це Краматорський. І зрозуміла мета ворога, вона не змінюється. Намагання вийти на адміністративні кордони Донецької області. Зараз ворог активізує свої бойові дії, до речі, і на Білогорівському напрямку. А що стосується півдня? Я просто хочу нагадати, що на території півдня нашого тимчасово окупованого і там зона відповідальності угруповання військ Дніпро. Так от, це найбільше угруповання російських окупантів, яке сьогодні діє на території України. Чи є підготовка до повномасштабних дій на сьогодні, бо формування таких ударних кулаків? Звичайно, інформаційно ворог намагається постійно щось закидувати. Випускає в тому числі і ІПСО ролики. Ви, мабуть, їх бачили там про Авдіївку, про Херсон, про Миколаїв. Тобто підтримує такий тонус, градус напруги, відповідно, інформаційний. Але угруповань сьогодні таких ударних ми не бачимо. Говорили в вашій студії, зокрема, кілька місяців тому, що бойові дії активно розпочнуться на так званому Оріхівському напрямку. Це можна перевірити. І що для ворога це може, скажімо так, виглядати досить перспективно. Як бачите, такі дії ворога ми побачили. Ми знаємо, що сили оборони відповідним чином відреагували. До речі, по роботи, ну, ворог нинішньої доби теж намагався вкотре там провести штурмові дії. І Времівський виступ, Времівський плацдарм – це дві основні напрямки, два основних напрямки, де ворог намагається на півдні атакувати. Тому що Херсонщина стабільно важко, якщо говоримо про лівий берег. Ну, чесно кажучи, мене навіть не вистачає вже сьогодні підків, слів, аби сказати, на чому тримається наша там оборона. Звичайно, це мужність і відвага наших морпіхів, це фундамент, це базове, це контрбатарейна боротьба з правого берега, це наші дронові війська, які максимально працюють і не дають ворогу сьогодні, наприклад, використовувати механізовану складову. Тобто наступальні дії, вони фактично, ну, кожен день штурми. Це наступальні дії, звичайно, так. Єдине, що інтенсивність і задіяні сили по різних напрямках по-різному, але ворог намагається максимально бити по всіх точках, розтягувати наші резерви. І він же це планував, коли починав з Харкова там оці рухи. І сьогодні не приховує цього, що буде намагатися так діяти і надалі. Хоча бачите, наша стратегічна оборонна операція, саме вона сьогодні з боку України триває, вона передбачає в тому числі і певні контратакувальні дії, як інструмент. І маємо певні успіхи на тій же Харківщині, маємо певні успіхи по Часовому Яру. Я розумію, що ситуація вона жорстка, дуже складна і є динамічною, може змінюватися. Але знову таки притримуюсь того, що ворог намагається наступати максимально, скільки він може задіяти на цих напрямках своїх сил по всій лінії бойового зіткнення, шукає наші слабкі місця. Оце найголовніше. І там, де він це можливо відчує або побачить, то побачимо і формування можливо нових об'єднань, підрозділів резервних, які будуть кидатися саме на цю ділянку фронту. Але поки що це все-таки Донецький театр воєнних дій. Там ворог основні зусилля зосереджує і перекидає туди резерви, в тому числі.